Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про захист інтелектуальної власності. З нами адвокатка Марина Герман. Марина Герман – адвокатка. Закінчила юридичний факультет Київського національного університету імені Шевченка та Інститут інтелектуальної власності та права. Голова адвокатського бюро. Фахівчиня у галузі реєстрації та захисту інтелектуальної власності. Хобі – спорт, музика, подорожі, авто. Марино, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, ви у нас вперше. Все подобається, комфортно? Да, доброго дня, все дуже у вас комфортно, дякую. Так, ну тоді перейдемо безпосередньо до нашої розмови. От якщо ми говоримо про авторське право, тобто я пропоную почати з теоретичної частини, що слід під ним розуміти в сучасних українських реаліях? В сучасних українських реаліях авторське право законом передбачено визначення, але я не буду слухачів перевантажувати важкою інформацією, тому скажу те, що це творчі люди створюють, тобто людина створює своїми науковими, технічними, творчими задумами, тобто це пісні, це книги, це ілюстрації будь-які, це айтішники створюють комп'ютерні програми, це те, що створено розумовою, науковою діяльністю людини. Да, тобто це робота не руками, а саме розумом. Так, це створюється розумом. А взагалі, от якщо знову ж таки говорити про авторське право, його захист і саме авторське право, кому для чого воно потрібно? Ну, в першу чергу повторюся, що воно потрібно творчим людям для того, щоб захистити себе. Законом у нас не передбачається обов'язкова реєстрація авторського права, але якщо справа доходить до захисту порушених прав, тоді звертаємося до того, що чи є в людини документ, який підтверджує наявність цього авторського права. Ну, документи вже можу сказати далі, що якщо людина бажає отримати такий документ, вона звертається, у нас є спеціально уповноважений орган, називається Укрпатент, і він видає свідоцтво про реєстрацію авторського права. Добре, а скажімо, от, ну, я створив, там, написав якусь пісню, зняв якесь відео, скажімо так, да? От, ну, тобто є у мене така інтелектуальна власність. Чи це ще не власність все-таки? Це вже власність інтелектуальна, але поки ви її не зареєстрували, ви не можете нічим підтвердити, що це саме ваше. Тому, якщо ви це зробили для себе, для кола своїх друзів, родичів і знайомих і користуєтесь цим в особистих цілях, і не намагаєтесь виходити на широку публіку і продавати ці твори, то вам не потрібно цього реєструвати, ви собі це використовуєте для свого домашнього вжитку. Але якщо ви захочете стати відомим, знаменитим співаком, вам потрібно отримати цей документ для того, щоб ви далі могли продавати свої авторські права. Хочу лише зазначити, що ви можете продавати майнові авторські права, тому що це важливо. А що таке майнові для наших глядачів авторські так, права? Так, перепрошую, я вже як адвокатка намагаюся включати таку лексику. Майнові авторські права – це те, що створюється, знову ж таки, розумом людини, це те, що не можна передати, верніше, я перепрошую, я плутала. Майнові це можна відчужувати, це те, що, от, наприклад, зафіксовано на диску, на флешці, залито в інтернет, це те, що можна, ну, грубо кажучи, потрогати руками. Побачити очима, почути, так. Не майнові права, це те, що у вас в голові там якась задумка, да, ви там собі придумуєте, наспівуєте якусь пісню, це те, що ви створюєте. І це у вас ніхто не може забрати, вам мозок ніхто не залізе, цього не забере. Тому от стосовно майнових, це важливо, тому що це можна продати, за це можна отримати грошові кошти.
Тобто, власне, отримати ту вигоду, для чого я це і роблю, якщо у мене є така потреба, якщо є певний талант і є певний запит на ці от авторські права, да, і на ці твори, які я створю. Чи правильно я розумію? Так, так, все вірно. Дивіться, скільки є, ми чуємо, авторська програма, авторський дизайн, все, що стосується слова авторський, ми його часто чуємо серед людей, але не зовсім завжди розуміємо, що це означає. От зараз ми з вами, ми являємось співавторами, тому що ви як ведучий, я як ваша гостя, ми з вами створюємо зараз в співавторстві також авторські права. І коли створюються ці права, вони весь час десь закріплюються, і потім їх можна розповсюджувати. Ну, тобто це, ну, це створюється для того, хтось створює особисто для себе, а хтось створює спеціально для того, щоб продавати, щоб заробляти на цьому гроші. Добре, тоді я пропоную перейти безпосередньо, мабуть, вам це ближче, до юридичної частини. Який порядок взагалі реєстрації авторського права? На сьогодні реєстрація авторського права, мабуть, найшвидша відбувається, вона за 2-3 місяці. Подається заявка, в якій заповнюються анкетні дані заявника, тобто автора. Також тут хочу зазначити, що в зв'язку з тим, що я вже говорила, що є співавторство, може бути і декілька авторів в одній заявці. Потім обов'язково має бути на якомусь носії, тобто чи це папір, якщо це книга, наприклад, так? Чи це пісня, чи це комп'ютерна програма, має бути чи на флешці, чи там на диску, ну як зручно кому куди зберегти цю інформацію і прикласти до заявки. Також сплачується збір, ці документи комплектуються і відправляються на реєстрацію в Укрпатент. Спеціалісти Укрпатенту оброблюють цю заявку, якщо в них не виникає ніяких питань під час здійснення цієї реєстрації. Вони пропонують заплатити державне мито, і там ми заплатили державне мито, і там 2-3 тижні, і ви отримуєте дуже таке гарне свідоцтво, в якому зазначаєте назву свого твору і хто являється автором. Ви сказали таку фразу, якщо немає претензій. А які претензії можуть бути? Ну, скажімо, от я є автором, да? Є певний продукт, який я вже створив, да? Поганий він, добрий він, неважливо. Да? От я залив це на флешку, на диск це зберіг, да? І подав згідно з тією процедурою, яку ви сказали. Тобто, чи можуть бути взагалі відмови у отриманні такого свідоцтва, от за яких умов? Відмови не можуть бути, тому що добре, що у нас є зараз гарний зв'язок з спеціалістами. Вони самі телефонують по номерам, які зазначені в заявці. Можливо, просто людина, якщо це робить вперше, наприклад, вона може невірно заповнити якісь графи в цій заявці. Наприклад, книгу реєструє як авторське право, а зазначила, наприклад, в розділі там розділ інтелектуальної власності, зазначає технічний розділ, а насправді це літературний розділ. Тобто є якісь такі маленькі нюанси. Бюрократичні моменти. Так, бюрократичні, але воно повинно бути все, як зазначено в законі, тому вони телефонують і просять уточнити якусь інформацію. Або бувають ситуації, коли авторські права реєструє юридична особа. Це підприємство, організації, і вони ж не можуть реєструвати. Юридична особа, в будь-якому випадку, це скупчення людей, і в будь-якому випадку авторські права – це фізичні особи, це люди, громадяни. І тоді Укрпатент просить документи, які підтверджують, яким чином, хто саме створив ці авторські права. Наприклад, якщо це юридична особа, це може бути роботодавець, і особа, яка працює в цієї людини, вона укладає, наприклад, трудовий договір, в якому зазначає, що вона створює авторські права конкретні, наприклад, комп'ютерну програму, так, для цієї юридичної особи. І от такий контракт вимагає Укрпатент для того, щоб все-таки зазначити ім'я заявника, що це буде юридична особа, і ім'я автора, це буде фізична особа. Тому що, знову проговорю, що існують майнові і немайнові права. Тобто в даному випадку, коли юридична особа реєструє авторські права, вона отримує лише майнові права.
а не майнові залишається в особи, яка створила цей твір. Так, ви ще згадали, що в принципі за те, щоб отримати отакий документ, да, про реєстрацію авторського права, потрібно сплатити певний збір. Це великі кошти, велика сума? На сьогоднішній день це зовсім невелика сума для фізичних осіб, для громадян. Вона становить приблизно 250 гривень, а для юридичних осіб в два рази більше, ну, 500 гривень. Тобто це на один твір, я так розумію. Так, це на один твір. Тобто... Але такі випадки бувають, що люди реєструють не одну пісню, а, наприклад, записують цілий альбом. І тоді готовий уже комплект пісень з переліком подають на реєстрацію. Ну, добре. Скажімо, я зареєстрував там пісню чи будь-який інший відтвір. Зареєстрував цю інтелектуальну власність. Да? Мені видали це свідоцтво, як ви сказали, красиве. Дуже таке. Чи діє воно, от, скажімо так, до кінця мого життя, чи навіть, можливо, після смерті? От строк дії цього документу? В Україні передбачено строк дії авторських прав, якщо ви отримали свідоцтво, 70 все життя автора і 70 років після його смерті. Тобто спадкоємці можуть користуватися після смерті автора майновими правами автора. Також хочу зазначити, що якщо твір складався чи розроблявся двома чи більше авторами, то термін дії тоді подовжується, він діє життя всіх авторів, тобто хто останній вмирає, тобто до цієї дати, і лише після смерті цієї людини ще 70 років. Угу. Так, ну, пропоную перейти до практичної частини. От, скажімо, авторське право. Ми говорили так про, можливо, трохи бюрократичні моменти, а от це таки практика. Наскільки взагалі авторське право у нас в Україні захищається з точки зору законодавства? Захищається, наскільки ви готові його захищати. Тобто, на практиці я бачу таку ситуацію. Є людина, наприклад, яка зареєструвала свої авторські права, або навіть не зареєструвала свої авторські права, але це ж законом не обов'язково, але, наприклад, це дизайнер, і на своїх роботах він десь там, коли публікує фотографію своїх робіт, пише в кружочку таку буковку «С» англійську. Ну, це передбачається, що він заявив, що це його робота, і що може зазначити навіть там своє прізвище, ім'я, або там якусь інформацію, яка буде його ідентифікувати. Ну, є така практика, навіть, скажімо, якщо ми говоримо про журналістику, деякі сайти використовують таку маленьку плашечку, ставлять, а деякі так на всю фотографію логотип свого сайту. Так, чи, і можуть писати, що всі права захищено, і все таке інше. Так ось, коли стає випадок порушення авторських прав, наприклад, почнемо з інтернету, так? Тому що інтернет – це найбільш поширена територія, скажімо так, де відбувається порушення, де і фотографії, і тексти, і відео, і книги, і все, що завгодно, ну, скажімо так, підлягають порушення. Ну, особливо це, мабуть, стосується новинного контенту, якщо ми говоримо про сайти, да, багато хто любить так Ctrl-C, Ctrl-V, да, і на свій і, сайт. Так, вони зазначають перше джерело, але стосовно новинного контенту, я, мабуть, повернуся ще до цього питання, зараз продовжу про порушення. Дивіться, як це відбувається. Ви можете доказувати те, що ви являєтеся автором цього, зазначенням на фотографіях чи там на інформації, хто саме це створив, або свідоцтвом про реєстрацію авторського права. Звертаєтесь до власнику хостинга, якщо це інтернет, так? І вимагаєте, докладаючи там докази того, що це ваше, видалити цю публікацію. Якщо вам відомо особа конкретна, яка розмістила цю інформацію, наприклад, вони це зробили на своїй сторінці в соціальних мережах, і це видно, що там прізвище, ім'я, і можна ідентифікувати, і все інше. Можете безпосередньо написати цю людині особисто, стосовно придивити свою претензію, що ви являєтеся автором там цієї публікації там, чи цієї фотографії, і просити видалити цей контент. Але якщо ви розумієте, що це... Ну, чому люди от далі претензії нікуди не йдуть?
в суд йдуть тільки, скажімо так, ті права порушення, які тягнуть за собою великі матеріальні збитки. Тоді це вже починаються судові тяганини, і вони затягуються на рік і два, тому що там експертизи, і там дуже багато в процесі відбувається. Але інтернет доволі просто з хостингом. Ми працюємо, наприклад, да, пишемо власнику хостинга чи власнику сайта, який на сайті там розміщує щось. І вони зазвичай, той самий YouTube-канал, зазвичай на такі скарги вони реагують дуже швидко, вони прибирають цей контент і інколи буває навіть таке, що вибачається. Ну, це рідко, але буває. Тому що... Якщо справа тяжка, велика, якщо йдуть якісь матеріальні збитки, якщо хтось в когось краде такі авторські права, то людина, яка з розумом, яка вміє рахувати гроші, вона звернеться до адвоката там, чи до юриста, який йому пояснить, що вартість понесених збитків, якщо ви вступаєте в цю гру так звану, буде така-то. І ну, якщо задуматись, то людина ну, це робить навіть самостійно, коли до неї звертаються безпосередньо. Ну, тобто відбувається так, що якщо ви мовчите і нічого не робите, тоді нічого не відбувається. Воно, як то, знаєте, є і є. А якщо ви з цим боретесь, то борітеся і поборете. Так? Ну, якось так. Да, я, до речі, от не планував питати, але все-таки ви згадали такий момент, що, скажімо, там на деяких сайтах там є, що беруть контент чужий і ставлять собі. От буквально вчора наша редакція сайту стикнулася з такою ситуацією. Людина запостила у себе в Фейсбуці, тобто в соціальній мережі, фотографії. Там, ну, цікаво це було для новин. Наші люди взяли це, опублікували, зробили відповідне посилання. Людина дзвонить, говорить, а я не хотіла, щоб це десь публікувалось, окрім моєї сторінці в соціальній мережі. Хоча вона публічна, ця людина і її сторінка публічна. Да? От чи є це фактично порушення авторського права? Так, це є порушенням авторського права, тому що для того, щоб використовувати чужий контент, потрібно запитати дозволу у автора. Якщо ви запитали дозволу, от навіть візьмемо ситуацію нас з вами, да? Я вам даю інтерв'ю, ви мене його берете. Ми, інтерв'ю – це співавторство, і ми повинні, я повинна дати вам дозвіл на публікацію цього відео. Навіть зараз голодно сказати це, проговорити це, так? Тому що… Даєте я одразу? Так, питаю. Я даю дозвіл, все, без проблем, це в моїх інтересах. Тому, якщо ви не взяли дозвіл у людини, в якої ви запостили якусь інформацію, яка важлива, може, то воно якась особиста, її стосується, і вона потім звернеться до суду і скаже, що були порушені мої якісь там етичні, моральні цінності, і я це важко пережила, і там докладе якихось зусиль і покаже, що вона там відбувала, там перебувала у лікарні з якимось там стресовим, там, я не знаю, ну, якось, ну стресом, так. Так, так. І це може вилитися, дойти до суду з позовом про стягнення моральної шкоди, а це також грошові кошти. Тому важливо запитати у автора, ну, чи немає в нього якихось заборон стосовно розповсюдження цієї інформації. Тобто навіть якщо він не прописав це, да? Навіть якщо ти не прописав, так. Я можу писати, а можу не писати. Ви хочете поділитися моїм постом? Фейсбук, наприклад, да, ви говорили, це сторінка, де от, у нас немає такої етики якоїсь, питати дозвіл, щось брати, якісь фотографії, картинки в інтернеті. Це ж в інтернеті, це ж майже без, ну, це ж безкоштовно, так всі вважають. Тому треба, от я намагаюся, от моя мета, так, привити людям етику розуміння, що таке приватна власність, що це власність, це так само, як власний будинок, як власний автомобіль. Це те, що от людина створила, так, вона створила не руками, вона створила своїм мозком, але вона доклала зусиль, вона вкладала свої зусилля для того, щоб створити ці авторські права. Ну, навіть самі розумієте, ви створюєте якусь програму чи пишете якусь статтю, ви ж докладаєте зусиль, ви буваєте така ситуація, що, Боже, так втомився, як будто би, ну, мішки тягав.
Так, ну, власне, ви таку інформацію сказали. Я думаю, ті, хто нас почує, да, особливо з сайтів новин, так дуже сильно задумається. Зараз я про новини ще вас. Так, так. Чому задумається? Ну, власне, кожен сайт, да, передруковує щось з Фейсбуку, так можна отримати по кілька позовів, виходить в день. Так, і давайте стосовно новин. Да. Ось є виключний перелік, що не являється авторським правом. Так ось новини, які говорять там про якісь ситуацію в країні, в місті, там на якійсь вулиці, що з кимось трапилося, що стосується там влади, здоров'я, всього іншого, це не є авторським правом. Також не є авторським правом нормативні акти, які видаються державними, міськими там будь-якими органами самоврядування, також не являється авторським правом народна творчість. Тобто всім відомо, що є якісь народні пісні, да, які не потрібні. В кого питати? Автор невідомий. В кого питати автора, якщо автор невідомий, так. Так, ну, власне, а от я хотів запитати чисто з такої фінансової точки зору, взагалі, який рівень доходу від авторського права можна отримати в Україні на ту чи іншу пісню? Чи він ніяк не обмежений? Ну, на сьогодні у нас так прийнято, скажімо, що 5% від в будь-якому випадку людина оцінює, як свою ціну має, так? Там, наприклад, пісня там, чи концерт коштує стільки. І якщо автор, зараз ще розкажу цікаву ситуацію, якщо автор дає дозвіл на там публікацію книги, да, чи програвання його пісні там на радіо, там чи на телебаченні кліпу, прийнята практика стала, що це 5% від суми, яку він собі склав. Але є такі моменти, що в авторському праві є такі складні поняття, як роялті і паушальний збір. Що таке роялті? Роялті – це, якщо, наприклад, ви автор, ви передали видавництву майнові права на продаж ваших книжок, і видавництво, продаючи ваші книжки, сплачує, от продали якусь партію книжок, сплачує вам роялті, ну, якимось терміном, чи це щомісячно, чи це раз в квартал, чи це раз, ну, як домовляться, так? А паушальний збір – це вартість одноразова. Тобто я домовилась, наприклад, з вами, да, що ви продаєте мені якісь майнові авторські права, і я вам одноразово заплатила суму, і все, майнові авторські права належать мені. Не майнові ваші, в мене немає питань, майнові мої. Тобто стосовно дальнішого розповсюдження і отримання коштів, це вже буде за особу, яка придбала, яка підписала авторський договір і придбала ці права. Так, знову ж таки, питання до вас, як і до адвокатки, як до юриста. А взагалі, от у нас ще багато судових таких позовів, судових справ зараз іде саме по захисту авторських прав. Наскільки взагалі поширена така практика, що, скажімо, взяли якийсь контент, да, мій, собі кудись його там запостили, чи щось таке інше, да? Мене це збентежило, і я подав до суду. От наскільки це взагалі у нас в Україні розповсюджено саме у суду? Судовому порядку, тому що, скажімо, у Сполучених Штатах, ну, постійно ми чуємо, а от в Україні саме? В Україні це розповсюджено не так, звичайно, як процеси там про стягнення грошових коштів там чи про розлучення, так? Але тим, хто володіє такими значними майновими авторськими правами, хто рахує, скільки це коштує, він розуміє, що збитки, які він понесе від втрати своїх авторських прав, якщо він не буде їх захищати, перевищують суми, які він не може отримати. Тобто людина йде в суд, коли вона порахувала себе в голові, що я маю право стягнути збитки. Тобто, наприклад, продаж програми вашої, так, коштує якусь суму коштів. І, ну, ви якось там її оцінили, якась є вартість у вас в голові. І ви розумієте, що якщо цю програму у вас вкрали, порушили ваші авторські права і продають її приблизно за таку саму суму, як ви, так? Ви собі порахували, що там місяць-два рік набігає кругленька сума. І в такому порядку ви розумієте, що вам є сенс звертатися до суду за захистом своїх порушених прав. Тому, звичайно, людина перед тим, як іти до суду за захистом авторських прав, комусь це дійсно принципово, незважаючи на понесення грошових збитків, а комусь це б'є по карману. Тому у випадку, коли це б'є по карману конкретно, людина звертається до суду.
Але більш-менш на сьогоднішній день все-таки отакі незначні справи завершуються на стадії написання вимоги про прибрати там публікацію чи фотографію там, чи ще щось. Взагалі, і в тому числі в судовому аспекті, і в інших, які є способи захистити авторське право, моє авторське право? Авторське право. Дивіться, якщо, наприклад, ситуація життєва, є співак, який їздить з концертами, дає концерти, виступає і заробляє таким чином грошові кошти. І якимось чином йому стало відомо, наприклад, що є його двійник, який ніяким чином не укладав з ним авторських договорів про те, що він буде це робити. І їздить також, може, не по великих містах, але там якихось маленьких, таких більш-менш, але також заробляє кошти за рахунок його імені, за рахунок його творчості, за рахунок, скажімо, його авторських прав. І в такій ситуації, що робить суд? По-перше, заборона на виступ цій особі, тобто можуть накладатися штрафні санкції, можуть стягуватися збитки. Тобто людина собі розуміє, його співак, скільки він може заробити, якщо б він дійсно дав цей концерт в цьому містечку, там плюс-мінус, так? Він докладає зусиль для того, щоб дати інформаційну довідку до суду, щоб підтвердити доходи, які він міг отримати, але не отримав. Стягнути штраф, збитки і заборонити цій людині, в принципі, виступати вже навіть не під його іменем, а будь-яким іншим. Тобто людина собі репутацію просто в один момент. А от поглянемо на ситуацію з іншого боку. Якщо, скажімо, на мене подали до суду, що я, мовляв, порушив чиєсь авторське право, от що б ви радили мені у такому випадку? По-перше, потрібно розбиратися конкретно в ситуації. Чи порушили ви дійсно авторське право, яким чином ви його порушили, чи можна на стадії досудового розгляду дійти якоїсь згоди. Можливо, якщо ви дійсно порушили, то ми сядемо і проговоримо, які збитки людина понесла в зв'язку з тим, що ви порушили його авторські права. І суд – це ж не лише думка судді. Під час розгляду справ по авторські права завжди є експерт. Це людина, яка дає заключення, що це коштує приблизно стільки-то, тому що суддя він не може бути експертом у всіх галузях права, і тому вони… Він арбітер, фактично. Так. Він має бачити всі докази там за і проти, тоді робити якісь висновок і вносити рішення. Марин, на жаль, у нас одна хвилина. А який порядок взагалі стягнення тої суми, якщо, скажімо, суд пересудив стосовно авторського права, з мене як з відповідача, якщо я програв суд? Порядок стягнення такий самий, як порядок стягнення грошових коштів, якщо ви позичили їх у банку і не повернули. Так само виконавча служба, стягнення, арешт на будинок, автомобіль, рахунки і все інше. Тобто порядок тут однаковий. Тобто якщо я зразу не виконав це рішення суду? Так. Так, Марина, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з адвокаткою Мариною Герман. На все добре.